Більше запитань, ніж вирішених питань. Сесія міськради з гумором. Хоча говорили про корупцію, борги і навіть державну зраду. Оскільки згадали члена виконкому Сергія Бєсєдіна. Нагадаємо, влітку він потрапив у полон до сепаратистів і дав інтерв'ю російському телеканалу, де виявив не надто великий патріотизм. Цього разу на сесії міський голова буквально потонув у депутатських запитах. Їх слухали більше 2 годин. Один торкнувся розподілу житла між працівниками Сумського вишу. За словами Ігоря Бабенка, дехто отримав квартири поза чергою. Питання серйозне, якби депутат не заплутався в абревіатурі. Такий розподіл житла є наслідком корупції дій зі сторони нинішнього керівництва ДНС УАБСМ НБУ України. Далі не до сміху згадали члена виконкому Сергія Бєсєдіна, який був у полоні. Нагадаємо, в інтернеті тоді поширилося відео. В кадрі полонений не зовсім патріотично висловлюється з приводу подій на українському сході. Наразі відео з мережі щезло. А от Сергій Бєсєдін і досі працює в виконкомі, що непокоїть деяких депутатів. Не надав жодного пояснення з приводу свого ганебного інтерв'ю. Більш того, він своїх висловах казав, що пив безпосередньо чай з якимись сепаратистами. І неодноразово каже, що він контужений. Я гадаю, що, до речі, контуженим не місце у нашому виконавчому комітеті. Звинувачений обіцяє, просто так це не залишить. Своє добре ім'я і не виняток, що роботу у виконкомі буде захищати в суді. Я розмовляв з Захарченка, з прем'єр-міністром так називаємої ДНР. Розмовляти я особо ж бажання не проявляв, ну людина захотіла з ним побалакати. І коли в нього пістолет, і, будемо так казати, я в полоні, хоч не хоч, але прийшлося розмовляти. Я казав, що перед тим, як іти на війну, хай вони добре думають. Зачепилися і за суд, який міськводоканал програв суми обленерго. Комунальне підприємство має виплатити майже 2,5 мільйони гривень енергетикам. Що-то тут дуже серйозне мутіва, тому що я не пам'ятаю взагалі за останні 10 років, щоб такого розміру комунальні підприємства програвали комерсантам в пеню. Очільник водоканалу виправдовується, підприємство завинило велику суму. Борг віддають, але за законом мають ще й виплатити пеню. Коли є борг, згідно чинного законодавства, згідно тих постанов і законів, які є, і регулятора, який є для обленерго, ми не можемо притискувати, шановні, ми цього не хочемо, але суд сам вирішив, скільки пені нарахувати. Тому нарахували не стільки, скільки просила обленерго, а всього 30%. Депутатів, які хочуть більше дізнатися про судову тяганину з енергетиками, Анатолій Сагач запросив до себе на підприємство. Обіцяє показати всі папери щодо електричної справи. Світлана Паламарьова, Сергій Лазаренко. На часі новини.